Ми продовжуємо розповідати вам про людей, які роблять Кременчук найкращим містом в Україні. Ці люди своїм прикладом доводять, що немає нічого неможливого. Головне – бути активним та робити корисні справи. Знайомтеся, Вікторія Стрючаліна, авторка проєкту «Переможця громадського бюджету 2018», змогла згуртувати матусь та зробити дозвілля дітлахів кращим. Ми подавали в 2018 році на громадський проєкт ігрового комплексу для дитячого садочку номер 28. Називався він «Грайлики, гойдарики». Я подавала спершу одна, подавала проєкт, а потім долучилися матусі, вихователі, небайдужі, активні мамочки. В результаті нашої командної роботи, дуже активних мамочок, проєкт виграв результатом 1760 голосів і став переможцем, і буде реалізований в 2019 році. Треба трішки, мабуть, змінювати свідомість людей. Треба спробувати щось зробити. Якийсь маленький крок, і потім воно піде. Долучаться вже люди, які теж небайдужі, теж мають цю мету. Головне – не сидіти, робити, спробувати, натикатися, битися лобом, але робити, робити, ще раз робити. Ніколи не зупинятися.